Напередодні виборів провели невелике опитування, чи продали б виборці свій голос та за скільки змінили б свою прихильність до кандидата або партії. Жахливо відношуся, адже ми живемо в демократичній країні, де кожен має право вільно виражати свої політичні вподобання. І ніхто мені не пропонував. Якщо будуть пропонувати, то я обов'язково повідомлю контролюючі органи і сподіваюся, такого не буде. Мені не пропонували, тим більше я знаю багато хто балотується і особисто знайомий з ними. Це доля кожного тут. Негативно. Ну, як маємо те, що мамі казав Кравчук, а я кажу, нічого не маємо. Так? По-чесному, ну, то дуже велика сума має бути, щоб я себе погодила. Ну, яка, наприклад? 50 тисяч. Я б його не продавала, тому що мій голос – то є мій голос. А то, що мене просять, це вже буде не мій голос, це буде зовсім другої людини. І це мене абсолютно не задовольняє. Думка тої людини, що буде мені предлагати там, як кажуть, певну суму. Часто я чула, що продають, купляють, але скільки я беру участь у тих виборах, завжди керувалася тим, ким мені підказує біополя тої людини, до якої я до того відношуся дуже негативно, тому що за гроші ми сьогодні можемо купити, продамо свій голос, але потім отак 5 років вони будуть відкачувати з нас оті наші гроші, ті же самі наші гроші. Так що краще всього по позиву свого серця і душі. Звісно, на камеру ніхто не зізнався, що міг би або й вже продав свій голос. А от про типові схеми підкупу, які були актуальні на попередніх виборах і діють зараз, таки дізналися. Студентські роки ходили, агітували, були такі випадки. В селах, да, предлагають там певну суму грошей за 500 гривень. До 500 гривень. Депутат, який має гроші, те предлагає. На підприємствах, установах, організаціях, ринках масово збирають паспортні дані. Обіцяють гроші, але часто люди їх так і не отримують. Є й інші актуальні схеми. Є так звані старшини, умовно їх називаємо, які є в мікрорайонах, які всі знають. Як правило, це заклади громадського харчування, кав'ярні чи АБЦшки, де відповідно йде підкуп виборців. Орієнтовна сума, яка коливається від 500 до 3 тисяч гривень, людина має зайти у, значить, виборчу дільницю, винести один, скажімо, бюлетень, так, або сфотографувати його, щоб було видно галочка, що за якого конкретно кандидата. І далі це як взірець всім, скажімо, повідомляти. Це може бути шляхом електронного варіанту, смс, менеджер, меседжер повідомлення, чи відповідно на вайбер. Потім йде така система, що запускається карусель. Якщо є попередній зговор дуже уважно між членами дільниць і старшиною, яка є, і проводить скупку. Тобто, якщо одна особа, скажімо, своїм же паспортом або з паспортом іншої особи, може декілька разів відповідно проголосувати. Це так називається система карусель. На минулих виборах по місту Ужгороду, міську раду, приблизно 40% виборців, тобто 40% голосів було віддано за маловідомі партії до того, які навіть 3 місяці тому в опитуваннях не звучали. Тобто це прямо свідчить про те, що це були куплені голоси. Чутки ходять, що проводиться підкуп виборців, значить, ну, різні суми називають, і 450 гривень, і 500 гривень, 850. 50 тисяч і навіть 2 тисячі гривень. Люди бояться не тільки про це говорити, а й не звертаються до правоохоронних органів. Про це свідчить мізерна статистика справ у поліції. Всього кілька звернень зареєстровано. Ну, перш за все, хотів би зазначити, що у нас є виборчий кодекс, це кодифікований акт, в якому чітко вказані, що є принципи вільності, рівності, добровільності, таємності і чесності виборчого процесу. Це полягає про те, що особа, яка досягла 18-річного віку, включена у список виборців, має право один раз проголосувати за того чи іншого відповідного кандидата чи політичну партію. Варто нагадати, що за підкуп виборців передбачена відповідальність. Заборона будь-які дії, пов'язані із фіксацію таємності голосування, це порушення таємниці виборчого процесу. Будь-які дії, що пов'язані, супроводжуються наданням відповідно певних послуг, товарів чи робіт, які перевищують більше ніж 6 неоподаткових мінімумів доходів громадян. І безпосередньо самий підкуп – це обіцянка, це пропозиція, це схиляння на отримання певних грошових сум за
прийняття відповідного процесу голосування, поставлення галочки за того чи іншого відповідного кандидата. Стаття 160 Кримінального кодексу України говорить про те, що значить, та людина є там організатор злочину, є підбурювач злочину і безпосередньо виконавці і так далі. Тобто ті люди, які це все організовують, вони до 5 років ув'язнення, тобто позбавлення волі. Ті люди, які добровільно заявили про злочин, що їх, значить, намагаються підкупити або прийняли пропозицію і так далі, вони звільняються від кримінальної відповідальності по частині 5 цієї статті 160. Місцеві вибори на носі, менш ніж за 10 днів краяни будуть вирішувати долю громад та Закарпаття. І від голосу кожного з нас залежить, куди і як ми будемо рухатися наступні 5 років. Звертаюся зараз до всіх виборців Ужгорода і області. Не продавайте свій голос, оскільки це наше майбутнє. Це свідомо ставтесь до свого вибору.